Російські хакери на карантині часу дарма не витрачають. За останній рік вони атакували урядові структури США, викрали тисячі електронних листів чиновників Держдепу та навіть зазирнули у електронну пошту канцлерки Ангели Меркель. Але тепер у їх розпорядженні справжня бомба, яка може розірвати увесь інформаційний простір. Креслення нового MacBook, за який вони тепер вимагають великий викуп у корпорації Apple. Сервери компанії Apple атакована російськими хакерами. Хакерська група Revil викрила креслення нового MacBook. Програмне забезпечення Apple атакували на 50 мільйонів. Хакери опублікували повідомлення і прикріпили до нього перші 15 креслень, ймовірно, майбутнього MacBook'у. Комп'ютерні генії намагались перехитрити всіх і вдалися до шантажу. Мабуть, найгучніша атака всіх часів буде оголошена в понеділок. Ми працюємо цілодобово. Ми стабільні. Ми заробляємо гроші. Багато грошей. Комп'ютерні розбійники вимагають у Apple 50 мільйонів доларів до 1 травня. Інакше з кожним днем публікуватимуть нові файли. Російські хакери завжди працюють там, де є гроші. Якщо вони можуть вкрасти якісь дані, які можуть продати комусь або отримати за це викуп, то вони, звичайно, будуть цим займатися. Тим часом компанія-постачальник Quanta Computer, яких теж нещодавно шантажували російські хакери, підтвердили, що їх сервери були атаковані. Та росіянам того разу не пощастило, бо компанія на вимоги не повелась і платити відмовилась. Чи дочекаються російські комп'ютерні розбійники грошей хоча б від Apple, наразі невідомо. Там поки відмовчуються. Зараз пішла трохи нова тактика через те, що не тільки атакують жертву, а ще й атакують клієнта жертви. Це виходить ось як у цьому випадку. У самій Росії схожими діями своїх співгромадян пишаються. Звичайно, що для Apple це невеликі гроші в їхньому масштабі, але їхні принципи можуть не збігатись з принципами шахраїв. Далеко не вперше росіяни намагаються атакувати іноземні системи. Сидячи в якомусь маленькому офісі, підвалі, робити різні справи, які впливають на міжнародну політику, на міжнародні процеси – це просто такий елемент війни. Ще один подарунок від РФ – славнозвісний вірус Петя, від якого Україна потерпала у 2017 році. Вірус Петя теж вважається, що був створений і розповсюджений російською групою хакерів. На тлі пандемії росіяни активізувались і у цьому напрямку. Російські хакери хотіли вкрасти дані про вакцину від коронавірусу. З 25 січня відтепер тільки на 2+2. Найрезонансніші події світу в усіх подробицях. Знаємо більше. Розповідаємо чесно. Не приховуємо нічого. Найцікавіше у секретних матеріалах по буднях тільки на 2+2.